Це п'ятиповерховий будинок по вулиці Миру, 16. Більше року тому внаслідок російських обстрілів у ньому сталася пожежа. Втеча сховалась у підвалі та бачила все на власні очі жителька Ірпеня Євгенія Поліковська. Горіло все пламенем, знизу до верху. Я вже думаю, що кінець. Я так як була в чому, з ним кульочком поїхала, в сестри була 2 місяці. За словами пенсіонерки, більшість жителів залишились без житла та виїхали за кордон. В частині будинку, де знаходиться її квартира, волонтери допомогли встановити вікна. Проте цього недостатньо. Балкон розбитий під плівкою, єлі перезимували. І воно холодно так? О, звісно, холодно. Ці одіяла в платках, у бурках. Оце так пережили. Нещодавно стало відомо, що будинок все-таки відбудують. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Наразі вже розроблено проєктно-кошторисну документацію. У будівлі планують відбудувати 4-й, 5-й та 6-й під'їзди. А ще відновлять пошкоджені квартири та покрівлю. Капітальний ремонт проведуть за кошти Державного фонду ліквідації наслідків агресії. Строки виконання наразі невідомі. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Ірпеня. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».